Вітаю всіх глядачів телеканалу Київ. Традиційно о цій порі про актуальні події, важливі теми міста говоримо із очільником столиці Віталієм Кличком. Віталію Володимировичу, дякую, що знайшли час для цієї розмови. Найперше хотілося б поговорити про важливі інфраструктурні проекти. Цьогоріч багато їх втілюється в місті. Це, зокрема, і будівництво Подільсько-Воскресенського мосту. Також уже тривають підготовчі роботи для зведення нових станцій метро на Виноградар. От на останньому засіданні уряду ви звернулися до прем'єра та членів Кабміну із проханням дофінансувати ці об'єкти. Чому виникла така потреба і що вам відповіли у Кабміні? Дуже радий відповісти на ці питання, яких достатньо багато в нашому місті. Постійно вони виникають. Не будемо забувати 4 мільйони мешканців в нашому місті. Кожного дня питання, які потрібно вирішувати, знаходити напрямок, яким чином це питання вирішити. Не будемо забувати, що місто велике, багато років кошти не вкладались в місто. І на сьогоднішній день, якщо ми будемо рахувати, скільки нам грошей потрібно, ну, давайте разом порахуємо. Всі пам'ятають про Шулявський міст. До речі, ми вже зараз починаємо реконструкцію. В ніч на 17 березня ми вже закриваємо і попереджаємо, що у нас Шулявський міст буде перекрито. Пропонуємо об'їзди, встановлюються знаки. Але, тим не менш, ми повинні його закрити, тому що він знаходиться в аварійному стані. Дав завдання перевірити мости. Був дуже здивований. 75 мостів в нашому місті потребують реконструкції. Тільки один Шулявський міст буде коштувати біля 1 мільярда. 75 мостів. Нам потрібні сотні мільярдів гривень. Не тільки гривень. Доларів. Нам потрібно багато грошей для того, щоб замінити і дороги, і мости, і привести в нормальний стан інфраструктуру. Тільки один колектор, який ми побудували в минулому році, коштував місту понад мільярд гривень. Нам потрібно вкладати великі кошти. Наше завдання – зробити все для того, щоб наповнення в бюджет було. До речі, за останні роки ми більше ніж двічі збільшили надходження в бюджет. Наше завдання – показувати результат. Будувати транспортну інфраструктуру. Мости є одною з ключових. Ми чекаємо нові станції метро. Без будівництва Подільсько-Воскресенського мосту це зробити неможливо. Ми вкладаємо багато грошей в такі інфраструктурні об'єкти, але не будемо забувати, що це завдання також і держави. Більше 60% ПДФО вилучається з бюджету нашого міста, йде в центральний бюджет. Я звернувся до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням також дофінансувати і будівництво гілки метро на Виноградар, і також фінансування будівництва Подільсько-Воскресенського мосту. Кожен з мешканців вже в цьому році побачить, коли ці ржаві підпірки приберуть, він буде виглядати зовсім по-іншому. Продовжується будівництво. Наше завдання наступного, до кінця наступного року зробити автосполучення між лівим та правим берегом. А потім вже наступний крок – це будівництво гілки метро. Також на протязі 2 років наше завдання для того, щоб як мінімум 1 станцію метрополітену запустити. Це буде залежати від фінансування. Ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко встигнути запустити на протязі 2 років 2 станції метро. Це дуже важливо, фінансова допомога. Дуже вдячний, що є. Але, тим не менш, ми робимо все для того, щоб і надходження в бюджет було, і ефективне використання нашого бюджету. До речі, я приїхав з Кан, де місто Київ відмітили. Позитивна новина. Я не можу сказати, від нас залежить дуже багато і роблю все для того, щоб змінювати систему координат, для того, щоб ефективно работала вся система. У Україні великий потенціал. МІПІМ – це одна із найбільших всесвітніх виставок нерухомості. Приїжджають ці інвестори, приїжджають фінансові установи, де мені, як меру Києва, такий award був вручений. Нагороди, що місто Київ війшов до топ-10 найуспішніших міст світу за рентабельністю бюджетних інвестицій. І також ми отримали відзнаку за зниження бюрократії. Це пов'язано із ЦНАПами, які ми відкриваємо, і з більш ефективними роботами, і, як вже казав, рентабельність бюджетних інвестицій. Те, що бюджет вкладує, вони достатньо ефективно. Таку оцінку розвитку Києва отримав в конкурсі FDI Location Awards і проводить спеціалізований журнал під егідою Financial Times, тобто такі поважні, з репутацією, світові експерти долучили до цього і зробили відзнаку нашому місту. Тобто
продовжимо працювати. То враховуючи те, що Київ потрапив до таких от поважних рейтингів, вже не вперше відзначають, не лише у Каннах. Чи можна вважати, що до Києва все ж таки буде більше інвестицій від закордонних надходити, от зокрема і можливо на будову і мосту, і інших інфраструктурних об'єктів? Я особисто завжди себе презентую як бодігард для інвестицій. У кожного великого інвестора є мій персональний телефон. Якщо потрібна допомога, я завжди готовий включатись. Я розумію, що без інвестицій майбутнього не може бути. Що таке інвестиції? Це і входження грошей в ринок, це створення додаткових робочих місць, сплата податків до бюджету, це розвиток міста. І від інвестицій залежить майбутнє, моє завдання робити все для того, щоб якомога більше іноземних компаній, внутрішніх компаній вкладали в Київ. І в цьому напрямку у нас також є вже результати. До речі, в минулому році 60% загальних інвестицій в країну було в місто Київ. 60% від загальних інвестицій. Це дуже добрий показник, і я переконаний, що ми повинні зберегти ті ж самі цифри, ще більш покращити і в цьому 2019 році. До речі, IKEA буде відкривати своє представництво. Це також дуже важливий індикатор для інших, які хочуть вкладати в столицю України. Якщо ж ми почали говорити про досягнення, то Києва є така вже кілька років позитивна тенденція встановлювати рекорди, зокрема, з будівництва доріг. Торік це було 300 кілометрів. Цьогоріч які плани, скільки планують оновити доріг, і які пріоритети, це які вулиці будуть пріоритетними, можливо, які мости, от ми згадали про Шулявський шляхопровід. Я можу перераховувати багато вулиць, які є в планах на цей рік. Ще раз хочу нагадати, за 3 роки більше ніж 800 кілометрів доріг було відремонтовано. Це не тільки дорога, це заміна комунікацій під дорогою, це заміна освітлення, це тротуари, огородження, це комплексний підхід. І в цьому напрямку Київ дійсно він локомотив змін по всій країні, що стосується будівництва нових доріг. Київ, порівняно з іншими регіонами, має дуже добру тенденцію заміни дорожнього покриття. І цю тенденцію ми збережемо. Всі дороги, які ми поклали, мають гарантію 5 років. Якщо будуть якісь недоліки, тріщина, просідання ґрунту, підрядник має зобов'язання за свій кошт відремонтувати ці дороги. І дійсно асфальт сходить зі снігом, але на тих дорогах, яким по 20, 30, 40 років не робили ніякого ремонту. Ремонтуємо, наприклад, Алма-Атинська, більше 40 років тому прокладка асфальтового покриття була. Ми зараз вже відкриваємо в цьому році повністю, але ремонтуємо дороги, які, в поганому стані. В цьому році я переконаний в тому, що екватор по ремонту доріг ми перейдемо, тому що в місті Києві 1667 кілометрів доріг і ще декілька років тому 90% дорожнього покриття не відповідало взагалі європейським стандартам. Зараз ми вкладаємо гроші для того, щоб якість доріг відповідала європейським стандартам. Дійсно, критикувати можна багато, але є цифри, які говорять за себе. І я думаю, що для водіїв також, окрім доріг, буде важливою інновація, яку на минулому засіданні Київради ухвалили депутати. Паркувальні майданчики Києва передаватимуть в управління через систему ProZorro. Коли запрацюють такі зміни і який результат варто очікувати місту, киянам, можливо, це будуть нові надходження до бюджету? Я переконаний в тому, що ці паркувальні майданчики повинні бути висунуті на систему ProZorro. На конкурсних засадах повинні пройти конкурси, де найкращі пропозиції зможуть дати можливість підприємцям і виграти можливість бути оператором цих майданчиків, також працювати на рівних умовах з іншими. Це конкурентно, це ринок, в якому ми живемо, і наповнювати бюджет. Це моє завдання, як мера міста, наповнювати бюджет. Більш того, там претензії були, якщо інвестори, які вже були операторами цього майданчика, вклали гроші. Якщо вони запропонують ті ж самі умови, вони мають першочергове право для того, щоб виграти цей конкурс. Ми чуємо пропозиції, робимо все для того, щоб зробити правила, зрозуміли, щоб ця система, яка нам досталась в спадок, працювала ефективно, в першу чергу, для міста і на користь киян. Щодо інших об'єктів, які будуються не лише от і зміни, які стосуються водіїв, будується у Києві пішохідний міст, зокрема, от між Володимирською гіркою, Хрещатим парком. Які ще такі об'єкти з'являться для киян, для гостей столиці? І крім того, яка користь буде для міста? Це будуть нові туристичні локації?
Місто Київ повинно бути привабливим. Привабливим для туристів, привабливим для українців, комфортним для кожного кияна, який живе в нашому місті. Місто Київ – місто парків, зелене місто. Якщо ми підемо в парки, вони стоять напівпорожні, і людей нема. Чому? Тому що не зроблені умови, тому що нема нормальних доріжок, тому що нема освітлення. Тому що багато з цих парків нагадують смітники, і тому у нас є програма відновлення парків. І парк Наталка є гарним прикладом для цього. Це дійсно стандарт, який ми повинні зробити в кожному районі міста. І тільки в минулому році ми оновили 104 парка та сквера. І в цьому році ми також будемо відкривати третю чергу парку Наталка, другу чергу парку Володимирська гірка, парк Партизанська слава, матиме новий фонтан. В Середському парку планується звести концертну сцену. В парку Совки буде нова велодоріжка. Тобто парки – це дуже важливо. І одна з таких складових міст, який буде зв'язувати дві туристичні зони – Володимирську гірку та Арку Дружби Народів. Цей мостик був запланований побудувати ще більше 100 років тому. Але зараз я переконаний в тому, що ми не тільки міст будуємо, це також алея художників, яка вже користується великим попитом. Зараз з Андріївського звозу можна буде пройти алею художників, пройти біля князя Володимира, пройти через мостик з дивовижним виглядом на Дніпро. І далі вже будемо продовжувати відновляти парки до Лаври. Це велика туристична зона. Ми повинні використовувати ті потенціали, які є в нашому місті, які на сьогоднішнього дня ще занедбаному стані, але ми змінюємо ситуацію. І я переконаний, що це буде один із таких яскравих проєктів, яскравих таких перлин і для гостей нашого міста, і для киян. Туристична привабливість нашого міста – це дуже важливо. Київ має культурну спадщину, Київ має такі історичні коріння, якому можуть заздрити інші міста. Нам є чим показати, і нам є чим пишатись. І ми повинні ще відполірувати ті діамант, яким є Київ, для того, щоб він яскраво виглядав взагалі на світовій мапі. Я переконаний. Це моя місія як мера. Це місія кожного з киян – зробити Київ таким, яким ми можемо їм пишати. Ми пишаємось Києвом, але ми повинні вивести дійсно на ті рівень, якого наше місто заслуговує. Є в Києві ще одна така улюблена локація для киян і для туристів – це столичний зоопарк. Там триває реконструкція. Коли з'являться нові оновлення, коли планується відкриття, можливо, от вже перших об'єктів оновлених? Зоопарк – це перлина. З дітьми приходять люди, відпочивають, позитивні емоції. Але ми повинні зробити таким чином, щоб кожен, хто відвідує зоопарк, зміг окунутися в світ тварин і дійсно отримати багато інформації, позитивні емоції, відпочити з дітьми. І зоопарк також знаходився в занедбаному стані. Це один із проєктів. В першу чергу входну групу ми вже відкроємо влітку. Середина літа, будемо говорити. Також перша група буде включати в себе озера, потім акваріум, найбільше в Україні. І будемо далі на протязі трьох наступних років завершувати реконструкцію Київського зоопарку. Ми повернули Київський зоопарк в світову організацію зоопарків. Долучили кращих фахівців з Берліна, з Амстердама, які приїжджали до нас. Розробляємо проєкт для того, щоб можна було дійсно тварин побачити без цих кліток. Це буде велика презентація для кожного, хто хоче відпочити з дітьми, прогулятись, розказати, отримати інформацію, ну і взагалі доторкнутись до світу тварин, тому що це дуже важливо. Я переконаний, що зоопарк буде ще одним із ключових наших пріоритетних проєктів. Робимо таким чином, щоб наш зоопарк був одним із найкращих в Європі. Ми можемо це зробити. Нещодавно ви зустрічалися з ініціативною групою активістів щодо перевірки законності забудови міста. Про що вдалося домовитися і як взагалі місто планує боротися з цією проблемою? Місто росте. В місто Київ приїжджають люди. В місті Києві найвищі стандарти життя по країні. В місті Києві найвища середня заробітна платня. В минулому році киянами стало більше, ніж 200 тисяч людей, які приїжджають з інших регіонів жити в місті Києві. Місто будується, місто росте. Але воно повинно будуватись не хаотично. Будуватись в першу чергу з розрахунком комфортного життя для кожного з киян. І кожен, хто купує житло, повинен знати, що поряд з ним є інфраструктурні об'єкти. Поряд є дитячий садок, поряд є школа, поряд є парк, де можна відпочити. Комфортні умови життя. І в цьому напрямку ми пропонуємо, і кожен інвестор, хто заходить і хоче інвестувати,
Ми пропонуємо пройти містобудівельну раду для того, щоб узгодити ці питання із громадськістю. Ми прислуховуємось. Дійсно, у нас стройки Вецеховської є, і багато таких проблемних речей, які нам досталися в спадок, ці вузли ми розв'язуємо. Є прогрес, але тим не менш є і багато викликів. До речі, ми розірвали угоду з Аркада на Осокорках, тому що, по-перше, були великі борги перед Києвом. По-друге, без врахування інтересів мешканців хотіли забудувати ще одне кам'яне джунглі. Запропонували піти на містобудівельну раду, з'ясувати проєкт. Інвестор відмовився, ми розірвали договір. Така ж сама ситуація по Андріївському звозу, коли незаконне будівництво, нехтуючи всіми пропозиціями, ми анулювали всі дозвільні документи і тільки через містобудівельну раду з врахуванням пропозицій експертів, громадськості, ми зможемо дати можливість далі щось будувати на таких дуже важливих напрямках. Дуже вдячний громадськості, яка приходить, яка звертається. Ми звертаємо увагу, зробили комісію і по кожному з цих будівництв вимагаємо надати всі документи від забудовників. З'ясовуємо, якщо будівництво законне, однозначно потрібно враховувати інтереси громади, будівництва соціальних об'єктів чи іншого. І в цьому напрямку тільки спільними зусиллями можемо розв'язувати ті проблемні вузли, які на сьогоднішній день є. Дуже вдячний громадськості, яка звертається, і ми разом спільними зусиллями можемо зберегти наше місто, зробити його комфортним. Ще одна така проблема у містян, які вже переважно живуть у будинках, які давно збудовані у Києві, це пориви мереж. Щоразу от перед початком опалювального сезону стаються аварії. У Києві цьогоріч планують перекласти 100 кілометрів трубопроводів. Цифра доволі велика. З яких районів почнуться роботи, які є найпроблемнішими? І от якщо загалом по місту, то скільки мереж потребується оновлення? В місті Києві десятки тисяч кілометрів труб. Ми дороги бачимо. Труби, які знаходяться під землею, лежать по 20, 30, 40, 50 років, знаходяться в жахливому стані. Ми пам'ятаємо початок опалювального сезону минулого року. Київ нагадував доліну гейзерів. Підключили опалення, зриваються труби. Ми розробили програму. В цьому році більше 100 кілометрів труб ми замінимо. Ми підключили іноземні фінансові установи для фінансування цього напрямку, підписали угоди і підходимо до цього комплексно. Ми створили «Київтеплоенерго». Це підприємство повинно більш ефективно працювати. Багато викликів. Складна, в жахливому стані вся система, яка залишилась нам в спадок. Але тим не менш, ми робимо, є результати, але це питання не одного року і великих фінансових інвестицій. Але тим не менш, переконаний, що ми зможемо це зробити. Ну, інша тема, про яку хотілося б поговорити, не менш важлива, це наші українські моряки, які зараз перебувають у російському полоні. Ви направили листа старшому матросу Андрію Оприско нещодавно. Що спонукнуло вас йому написати? Можливо, ви знаєте, чи надійшов до нього той лист, чи вдалося йому прочитати? Вже більше 100 днів Андрій з товаришами знаходиться в російському полоні. Він служив на каті Нікополь. Він є прикладом мужності. Він захищав і продовжує відстоювати нашу країну. Я узнав від хлопців, які опікуються зараз нашими полоненими, що він є великим шанувальником боксерів Віталія та Володимира Кличка. І я з Володимиром сіли, написали листа. І я побажав йому сили духу не зламатись, незважаючи на ті перепони, виклики, життєві виклики, які є у нього на цей день, а ми приложимо всіх зусиль для того, щоб наші хлопці повернулись сповно на батьківщину. Це дуже важливо, моральна підтримка для хлопців, які знаходяться зараз у російській в'язниці. Віталій Володимирович, ви завжди відстоюєте позиції Києва на міжнародній арені. Нещодавно ви їздили до Австрії на з'їзд Австрійської народної партії. Про що спілкувалися, про що говорили, можливо, яку позицію висловив канцлер Австрії Себастьян Курц щодо України? Себастьян Курц запросив мене на з'їзд Австрійської народної партії. Що таке політика? Політика – це спілкування між людьми. Є політика в місті, є політика в країні, є міжнародна політика. В цьому напрямку дуже важливо розуміння, нормальні відносини, допомога, від тих, якого залежить дуже багато кроків. Не будемо забувати, що Австрія є одною з країн, яка
підтримує Україну, одне із впливових країн в Європі. В цьому напрямку важливо підтримувати нормальні відносини, персональні відносини. Я знаю, що і Австрійська народна партія підтримувала зміни, підтримка України до входження України в майбутньому до великої європейської родини. І звернувся до всіх делегатів, по-перше, з вдячністю за підтримку, і, по-друге, подякував за ті зусилля, які докладають всі члени Австрійської народної партії, також канцлер, для того, щоб Україна в найближчі часи стала по-справжньому європейською демократичною країною, яка є в європейській родині. Це наше завдання і ключове. Кожен з нас, кожен з українців прагне європейські стандарти життя. І ми з європейськими стандартами життя станемо частиною європейської спільноти. Залежить від нас, але також залежить від наших друзів, хто нам допомагає. Будемо сподіватися, що Україна буде успішною на своєму європейському шляху, що Київ потраплятиме частіше до престижних рейтингів, от, зокрема, як у Каннах. Дуже дякую вам за розмову, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, що про актуальні теми життя міста ми говорили із Віталієм Кличком, очільником міста. Залишайтеся з нами.